Вечір добрий, шановні глядачі. Традиційно у цій порі в ефірі телеканалу Миколая програма «Точка зору депутата». У нас в гостях голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. Поговоримо протягом наступних 26 хвилин про питання децентралізації, формування госпітальних округів. Будемо говорити про плани роботи депутатського корпусу Миколаївської обласної ради на найближчий час. І, зокрема, торкнемося ще й теми, як відбулись останні дзвіночки на території Миколаївської області, де побували наші депутати і голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. Доброго вечора, пані Вікторія. Доброго вечора, шановна студія, шановні миколаївці. Сьогодні дійсно головне питання – це всіх турбує, всіх батьків, всі родини. Це останні дзвінки, це свято, хоч вже, можна сказати, традиційне, але все ж таки воно святкується, тому що свідчить про закінчення навчального року, відпочинок і набратися сил на новий навчальний рік. Де вам вдалося побувати і що вас вразило? Знаємо, що ви відвідали Шевченківську загальноосвітню школу-інтернат Вітовського району Миколаївської області. Ваші враження? І знаємо, що щось вас там дуже вразило. Я хочу сказати, що вирішила для себе відвідати саме наші обласні заклади, незважаючи на запрошення і в школи міста, і в просто в загальноосвітні школи. Це наші заклади-інтернати, тому що саме вони сьогодні потребують і уваги, і підтримки, і стимулу, і якраз обговорення проблемних питань. Тому я не тільки приїхала на свято, а зустрілася з директором школи, а ще в суботу була в Емпогорілівській школі інтернат. Це моє рідне село, там проживаю, тому з радістю була там. Ну, щодо Шевченківського інтернату, то можна сказати, що він сьогодні вразив мене тим, цей заклад, що діти, які там сьогодні знаходяться, це діти статусні, з малозабезпечених сімей. Знаєте, на жаль, там, де батьки, чи нема, чи мами в сім'ї, чи нема папи в сім'ї, чи батьки, вибачте, такі не дуже здорові, асоціальні, так. Тому, але я побачила стільки добра у цих дітей. Я дуже рада, що була там, тому що вони потребують цієї уваги. І, ну, діти ж не знають мене всі, але вони були раді і спілкуванню. І все, що мене вразило, що всі, коли звучав гімн держави, всі малечі тримали руку під серцем, знаєте, якби вони вже нам приклад дають. Тому я, до речі, спілкувалася з бабусею одного з випускників, і у мене запланована з нею зустріч, тому що я сказала, яка необхідна допомога сьогодні випускникам, а ми знаємо, що вони сьогодні не мають допомоги від батьків, яка допомога потрібна, тому що діти виходять в дорослий світ. Ну, я не знаю, як це, тому що без мене, слава Богу, підтримки. Да, мене, слава Богу, і батько, і мати були, і підтримували, і дали освіту одну, другу. Тому хочу, користуючись нагодою, всіх привітати з святом останнього дзвінка, побажати батькам терпіння, нашим діткам дуже добрих і веселих канікул, подякувати всім вчителям, вихователям за їх важку працю, тому що дійсно сама як донька вихователя, мами, вона 26 років пропрацювала в школі-інтернат, і хочу сказати, що нас троє дітей в сім'ї, а мама завжди ще свою любов поділяла з іншими дітьми. Тому я дякую вихователям, тому що дійсно це не так просто виховувати дітей не то, що чужих, а ще з асоціальних сімей. У нас є відеосюжет про те, як голова обласної ради перебувала в гостях у колективу та вихованців Шевченківської школи-інтернат. Будь ласка, відеосюжет. Нарешті цей день настав. Мабуть, такої думки зараз усі учні, адже у них сьогодні свято, останній дзвоник. На подвір'ї зібралася вся шкільна родина, щоб відсвяткувати завершення навчального року і наближні літніх канікул. Та головна мета заходу – урочисто привітати випускників дев'ятикласників, привести їх у доросле самостійне життя. Бажаю нашим випускникам вибрати той шлях, який буде найбільш успішний для вас. Везіння вам в житті. Я хотів би сьогодні подякувати вам, дорогі дітки, за те, що ви є такі хороші в нас, батькам, за підтримку в нашій роботі. Урочистий захід відвідали представники влади. Привітати випускників приїхав голова обласної ради Вікторія Москаленка, яка понад року опікується навчальним закладом. Сьогодні у вас, можна сказати, переломний момент, і ви дуже хвилюєтесь.
Але я хочу сказати, що кожному з вас я гарантую підтримку. Що кожен з вас в житті отримає гідну вищу освіту і знайде своє місце. Тому що головне – ви патріоти. Нині у Шевченківській школі-інтернат виховується 69 дітей. Випускників цього року 9. Вчителі діляться, учні цього класу дуже дружні та відповідальні, тому на них чекає гарне майбутнє. Були радості, були неудачі. Все ми пройшли місці, преодолели. Діти хороші, вони завжди везде і во всьому допомагають. 9 років назад я прийняла цих дітей, бачите, маленьких, нічого не вміючих. До 4 класу вони вже стали набагато розумнішими. В 4 класі вже вони кожен із себе показав свій характер, показали, хто що може. 9-класники читали вірші та приймали привітання. За традицією вони виконали прощальний вальс. Випускники не могли стримати сліз. Останній дзвоник сьогодні пролунав і для Вікторії Шпатарюк. Навчальний заклад став для випускниці справжньою домівкою. Я дуже переживала і на останньому кругу я розплакалась, тому що це було дуже трогательно. Я дуже буду скучати за нашою школою. Наша школа найкраща, наші учителі теж найкращі. Останній дзвоник запросив учнів на останній урок. Ми повернулись до студії. Вікторія Вікторівна, ну крім того, що робота є робота, і враження від відвідування Шевченківської школи-інтернат, але ви ще вирішили там на робочі питання. Зокрема, йшлося про відновлення санвузлів у школі-інтернат, виділено кошти з обласного бюджету. Розпорядником є управління капітального будівництва обласної державної адміністрації, але роботи досі не завершено. В чому справа? Ви знаєте, взагалі я була засмучена тим, що кошти виділені і що, як я зрозуміла з того, як робота відбувається, що дуже рідко з'являються підрядники на місці роботи. Ми знаємо проблему з УКСом, що там сьогодні нема начальника, що сьогодні нема керівника, але це не говорить про те, що контроль за підрядниками з боку обласної адміністрації треба таким чином послабити. Тому я взяла це на контроль, особисто з'ясовую зараз, хто цей підрядник, для того, щоб зрозуміти, на якій стадії, визвати до себе. Я не пожалкую свого часу для того, щоб проконтролювати хід цих робот. Тому що це гігієна дітей, це учбовий заклад. Тому мене взагалі вражило таке відношення. І знаю, що на контролі сьогодні вже із заступником голови ОДА говорила по соціально-гуманітарним питанням із департаментом освіти, тому що я розумію, що не вони виконують роботи, але контроль все одно повинен бути від виконавчої гілки влади в тому числі. Тому з одного боку це свято, з іншого боку кожного дня робота і якраз... Що стосується іншого закладу, до речі, і в цьому закладі я хотіла б сьогодні зазначити приємну таку, скажімо так, приємний захід, який відбувся ще на початку року. Це відкриття системи очищення за допомогою меценатів нашого заводу, компанія PepsiCo Сандора. Якраз ми спілкувалися вчора з керівництвом Сандори, і я їм подякувала за їх роботу, і вони подякували за те, що соціальну допомогу висвітлюємо органи влади, висвітлюють, тому що це важливо для їх статусу теж. Тому що хотіла б сказати, що дійсно, знаєте, від компанії PepsiCo вони завжди дають більше, чим просять, Навзаєм, тому що якраз ця компанія є соціально орієнтованою, і вони поставили очистки води по всьому району Вітовському, коли я ще була головою адміністрації. Зараз, коли я вже є керівник обласного рівня, була пропозиція від компанії PepsiCo, і я дуже зраділа, і ми з ними підписали меморандум, це встановлення очисток води в інтернатах. Зрозуміло, що всі 22 заклади це буде не так просто, тому що там витратна частина більше 60 тисяч гривень, якщо брати рівень інтернату. Тому
Перший Шевченківський інтернат вже започатковано, також МПГрілівська школа-інтернат започатковано, очищення води. І ви знаєте, ми самі цю воду пили, і хочу сказати, що дійсно якість води, і ті, хто кухарі в обідніх, які обід готують для діток, вони зразу сказали, що вода набагато краще. Тому я дякую за це, тому що це ну, дуже такий головний аспект, і 90% ми складаємося з води, але не завжди ми цьому приділяємо увагу, тому що ну, якби це не побачиш. Це здоров'я. Це не побачиш, якби я дякую Сандорі за те, що вони роблять цей проєкт. До речі, Новопетрівська школа-інтернат вже отримала цю систему. Це Снігурівський район, тобто завод вийшов за межі району, де він розташований. Тобто вони доказують те, що вони працюють на всю область. І я думаю, що ми урочисто відкриємо. Соціально відповідальний бізнес. Так, так, це дуже приємно, незважаючи на те, що у них сьогодні і не всі райони України, в тому числі і Схід України, і Автономна Республіка Крим, тобто сьогодні у них нема там ринку збуту, але все ж таки вони підтримують нас. Під час перебування у Вітовському районі у Шевченкому ви взяли участь у нараді. Її ініціаторами були Олександр Демчук, голова Вітовської районної державної адміністрації, і Тетяна Шакунова, це голова Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Порушувалось питання земельного оподаткування, і чи вдалося вам дійти компромісу з одноосібниками і фермерами? Я хочу сказати, що питання наповнення бюджету, ми займаємося цим, обласна рада опікується 16-го року, завдячуючи голові постійної комісії з питань АПК Кармишкіну Юрію Анатолійовичу, який, маючи фермерські господарства, сам ініціював це питання, що необхідно підвищити сільськогосподарський податок для того, щоб порівняти всіх, тому що багато хто нелегалізований і не сплачує податки, а хтось навпаки сплачує більше за всіх, тому я розумію, що і бізнес обурений, що нема рівної ставки податку, яка б для всіх була однакова. Тому рекомендація обласної ради, яка була зроблена ще в 16-му році, про те, що всі сільські ради, всі селищні ради підвищили ставку податку за сільськогосподарські землі від 0,3 до 1%, була ще в 16-му році. На жаль, в 16-му році ця робота, тільки цю рекомендацію зробили, не встигли проконтролювати на всіх рівнях органів місцевого самоврядування. Але сьогодні цю роботу ми розпочали вчасно, дякуючи також тому, що тут повністю позиція і виконавчої влади, і голови ОДА, і наша співпадає, тому що якраз було розпорядження голови ОДА щодо комісії, яка буде працювати над поповненням бюджету, тому тут і рекомендації обласної ради, і розпорядження направлені на те, щоб податок був. Були питання, були обговорення, звісно, що люди ще не розуміють, вони думають, що, знаєте, як раніше було, приїхало начальство, ми хочемо там, наприклад, побудувати будинок культури. О, з обласного бюджету ми вам направимо, щоб ви нас любили. Такого вже не буде, тому що децентралізація каже про те, що, шановні, тепер кожен з вас відповідає за те, чи буде у вас світло, чи буде у вас водогін, чи буде у вас дорога. І навіть школа сьогодні, амбулаторія, все переходить на місцеві бюджети. А ми, як влада обласна, повинні, по-перше, дати роз'яснювальну роботу і попередити про те, що сьогодні, шановні, якщо ви не сплатите на 100 гривень більше з ділянки, а це, якщо брати сумарно, це 7 мільйонів плюс, наприклад, до цієї ОТГ, а так по кожній ОТГ і по кожній сільській раді. Тобто це не тільки ОТГ стосується, це кожна сільська рада, більше 300 сільських рад, які у нас знаходяться в Миколаївській області. До речі, завтра ми проводимо нараду з головами районних рад, і у нас питання все ж таки обговорення тих же госпітальних округів, а другим питанням я поставила обговорення наповнення бюджету по земельному податку. Про те, як відбувалася зустріч у Вітовському районі, теж ми зможемо побачити. Є відеорепортаж, прошу, матеріал.
Наразі фермери сплачують 0,3% від нормативної грошової оцінки їх земель. Проте обласна рада планує підняти ставку до 1%. Вікторія Москаленко пояснила фермерам, чим зумовлені такі зміни. Дороги, водопостачання, дитячі площадки. Сьогодні, яке ви рішення приймете, так ви і будете процвітати. Зі свого боку, я, як обласне керівництво, завжди готова допомогти від якихось несанкціонованих перевірок, від якихось, можна сказати, там нападів на фермерські господарства. Тобто, зі свого боку, допомога, ви знаєте, завжди підтримка. Прокоментував ситуацію з підвищенням податку і голова Вітовської районної державної адміністрації. Він наголосив, кошти, які сплачують землевласники, надходять до їх громад і витрачаються на потреби населеного пункту. Гроші треба вже зараз. І гроші ось вони тут. Тому я не думаю, що людина, яка знає, що податок залишається тут, а не йде в Київ, бо весь земельний податок залишається у вас в громаді, він на Київ не йде. Я не думаю, що людина, яка перетурбується за те, щоб в громаді був розвиток, вона буде за свої 150 гривень з гектару триматися. Аграрії не заперечують такі зміни, проте їх хвилює питання, яким чином контролюватиметься прозорість виплат та чи зможуть вони перевірити цільове використання коштів. Поставити свою підпис від потрати грошей, постав підпис свою, бо так всі говорять. А коли підписи немає, і грошей немає. Справді, тому що приймають стоять і гроші будуть цілі. Ну от я за кожен гектар плачу вам гроші, так? Покажіть мені, скільки за прошлий рік я вам заплатив гроші. Так ви самостійно знаєте, ви ж їх... Я самостійно знаю. І ви мені покажіть по кожному. Все треба почати. Представники влади мали відповідь і на це питання. У вас є депутати, виконком є у вас. Ви можете робити доступ до публічної інформації, ви можете робити запити, куди кошти направлені, яким чином використати і так далі. Це все буде у вас. Наразі питання про збільшення ставки земельного податку за користування сільськогосподарськими угіддями лишається відкритим. Незабаром чиновники проведуть ще одне засідання, на якому обговорять умови підняття відсотку. Вікторія Вікторівна, за вашої підтримки спільно із громадською організацією учасників антитерористичної операції в Миколаївській обласній раді відбулось нагородження учасників акції, яка якраз і проводилась учасниками бойових дій. Зокрема, йшлося про збір макулатури, яка кошти від якої підуть на придбання комп'ютерного класу для дітей з села Гранітного Волноваського району Донецької області. Досягнуто домовленість, що ця акція, крім того, що вона була міською, вона стане тепер загальнообласною. І ви вже ініціювали, зокрема, і у Вітовському районі. Так, я хочу сказати, що було це чудове свято. Я дякую нашим учасникам АТО, це асоціація обласна учасників АТО, Терещенко Олександру голові, який тільки приїхав з відрядження Сполучених Штатів Америки. І взагалі я пишаюся людину, що я взагалі з ним знайома по життю, тому що в такому стані, як він пройшов війну, займатися соціальними проєктами і жити цим, ну знаєте, він просто надихає. Також Ілля Шполянський, його заступник, і вони, по суті, робили все самі цей проєкт, але ми вже колись з ними поспілкувалися, зрозуміли, які були недопрацювання, що все ж таки необхідна підтримка влади, і з вересня місяця стартує новий проєкт, тобто продовження цього проєкту, але вже це буде обласний рівень і обласні школи. Я хочу сказати, що діти вже в Шевченково готують макулатуру влітку, Мішково-Погорілове теж готують. Тобто мета яка, щоб коли ми, по-перше, сировина і відходи, як макулатура, ми збираємо їх і очищуємо теж, скажімо так, свої і домівки, і будинки, і направляємо це покупцю вторсировини, на переробку. Тобто тут декілька корисних справ робимо, і я рада за те, що підтримали цей проєкт, і дякую меценатам, це і Дмитро Фалько, це і громадські організації, які займалися цим, тому що подарунки для дітей, вони були теж не дешеві, і якраз завдяки меценатам були куплені для того, щоб діти почували себе потрібними в цій справі. Тобто тут питання було, що ми подяками віддячили дітям за те, скільки хто зібрав кілограм макулатури. Друге питання, що зараз вже купляється, наскільки я знаю, вже куплений комп'ютерний клас в на східній території України, це в зону АТО. Тобто тут ми
і дітям своїм допомагаємо, тому що ми їх просто підтримуємо, стимулюємо, що необхідно бути соціально відповідальними, що необхідно не тільки знання набирати в школі, про те, що, до речі, ми саме спілкувалися щодо нової реформи школи, а ще й бути соціально відповідальними. Якраз цей проєкт доводить, і вчить їх бути соціально відповідальними. Вони можуть бути спілкуватися і з дорослими, і вже з учасниками АТО. Тобто тут багато дуже багато позитиву від цього проєкту, і я хочу обов'язково її підтримати. Я думаю, що у нас буде не одна тонна макулатури, і ми зможемо купити дітям з ходу ці заплановані комп'ютери. Під час заходу, до речі, Ілля Шполянський говорив, що подарунки стануть іще дорожчими, зокрема, йшлося про квадрокоптери. Тобто, шановні глядачі, шановні учні загальноосвітніх шкіл, долучайтеся до акції, яка проводиться спільно обласною радою з учасниками антитерористичної операції. Збирайте і будьте активними, так, влітку. А з вересня місяця ми її почнемо у вас збирати. Тому тут дійсно необхідно, знаєте, як кажуть, і своїх і родичів підключати, і бабусь, дідусів. Я думаю, що особливо я сказала Іллі, давайте по районам, тому що я думаю, що не завжди люди мають змогу привезти це до міста, до пункту вторсировини, а ми якраз це зберемо, це буде плюс великий. Да? Тому... Децентралізація. Вікторія Вікторівна, як триває цей процес в Миколаївській області? І знаємо, що підтримано звернення депутата Ковальчука стосовно об'єднання Новодеського району у формулі «Один район, одна громада». Ви знаєте, якраз сьогодні ми дивилися з вами репортаж Шевченкова. Там є громада Шевченківського ОТГ. Цей проєкт, що робила я, працюючи головою РДА. І... Хочу сказати, що якраз це приклад того, що люди вже самі відповідальні, розумієте? Коли я працювала головою РДА, і зібрати фермерські господарства більше 100 в районі просто було неможливо. А зараз громада збирає фермерські господарства, 10-20, і спілкується з ними. Вже, вибачте, ніхто не зможе не заплатити податок, тому що ми вже знаємо цих людей, по пальцям, як можна сказати. Да? І коли питання, якраз громада ж відповідає за наповнення бюджету і за його витрати. Що хотілося б сказати тут, що дійсно запит Ковальчука направлений був на те, щоб підтримати один район, одна громада. І я, по суті, теж за цей проєкт. Тому що чому... Так сталося в Вітовському районі, Миколаївському районі, тому що там нема центру, нема районного центру, на жаль. Хоча ці райони були ефективні, тому що зараз ми стикаємося з якою проблемою. Відділ освіти в ОТГ треба створити. Відділ культури в ОТГ треба створити. Це додаткові адміністративні витрати. Ну, тобто говорили про скорочення, а власне виходить, що збільшення тому, апарату. Так, тому я спілкуюся із головами ОТГ, із їх заступниками, із головами адміністрації. Кажу, проводьте роз'яснювальну роботу. Тому що, правильно ви сказали, ми були за те, щоб навпаки скоротити адміністративні витрати. Ми казали, що в сільській раді достатньо старости і землевпорядника. А зараз відбувається, що навпаки більше. Більш того, дійсно, що тут вже питання співпраці, да, голів ОТГ, голів РДА, голів районних рад. Але якщо поки що адміністрації існують, то кошти на заробітну плату йдуть з державного бюджету. Треба цим користуватися і розвивати інфраструктуру. Тому тут правильне рішення. Ковальчук зробив запит, і всі депутати обласної ради від Новодеського району, Білоконенка Наталія Яківна, наша поважна людина, і всі підтримали, щоб не роздувати штат, щоб не робити з Нової Одеси 3 ОТГ, як сьогодні, до речі, заплановано. Ми підтримали сесію одноголосно, щоб розробити ОДА новий план перспективний щодо Новоодеського району і внести нам на рішення сесії. Тому, так як сам запит Ковальчука був підтриманий, я думаю, що і зміни до перспективного плану щодо «Один район, одна громада» будуть підтримані. Тут виключаються будь-які, знаєте, лобіювання тих чи інших територій. Тут виключаються будь-які варіанти, що десь князькі, вибачте, прийдуть і від децентралізації
плюса буде аж нуль. Тому я рада позиції депутатського корпусу, незважаючи на різні партійні погляди, тут всі піклуються про район. І, до речі, якраз Нова Одеса заявила про зміну госпітальних округів. Це теж приємно, що люди працюють, що не просто так, ой, ми з тим не згодні, чи просто нам це не потрібно. Якраз ми будемо обговорювати знову це питання. Якраз ми ж хочемо зробити своє рішення комісії про те, що Нова Одеса до міста Миколаєва. Тому що історично так склалося, що жителі Нової Одеси їдуть до міста Миколаєва в лікарні. Ну, це ж вони ніколи не поїдуть до Вознесенську. Це факт. І тому ми повинні з цим, влада повинні з цим миритися. І тут раціональне зерно є. Наприкінці програми коротко плани ваші стосовно 1 червня, де ви будете святкувати разом з дітьми Миколаївської області? Чи вдасться вам знайти час у робочому графіку? Так, звісно, цей день я буду приділяти дітям, тому що у нас є наш будинок культури обласний і вже є запрошення. Я хочу приїхати відвідати саме дітей, які сьогодні, на жаль, не мають батьківської любові і заботи. Я направляю свої депутатські кошти на підтримку, до речі, цих дітей і хочу їм направити на покупку взуття, тому що обласний бюджет не запланував це, я маю право свій депутатський направити на підтримку саме цих діточок. Також разом з керівництвом нашого російського драматичного театру ми готуємо захід і діти якраз району. І Шевченківський інтернат долучається, і наш інтернат дітей, які погано чують, теж будуть присутні. Тобто декілька обласних закладів. 1 червня це майданчик театральний на вулиці, це чарівна казка, тому морозиво, соки, Сандора. Буде такий захід для діточок. Тому я буду намагатися на декілька заходів прийти, привітати, підтримати діточок. Як вдасться, вже по дню подивимось. Дякую, що були з нами. Нагадую, ми спілкувалися в студії з головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. До зустрічі в ефірі. Всього найкращого.